Сьогодні в нашій програмі розповідь про збори пайовиків або власників земельних паїв Вишевицької територіальної громади Радомирського району. Обурення людей викликало незаконне відчуження їх власних земельних паїв органами влади на місцях і передачею у користування їх власністю на 20 років невідомій компанії. Невідома компанія вечором зайшла сіяти кукурузу на підготовленій площі нашого господарства. Ми призупинили дії цієї компанії шляхом визову міліції і повідомлення голови держадміністрації про це. На другий день була назначена зустріч у адміністрації до вияснення цього конфліктного питання. При виясненні цього питання було виявлено, що на цій землі, а саме 190 чоловік, померли громадян, так називаємо невитрудні паї, була виготовлена за розпорядженням голови держадміністрації технічна документація і складений договір на 20 років. Перевіривши списки, ми виявили, що серед цих людей, які були подані, процентів 80 є живих людей, в яких є документи на право власності цієї землі. І ось ми сьогодні збираємо збори, щоб довести до людей цю інформацію більш конкретно і прийняти рішення, як нам далі робити. У цьому році господарство, яке було то в Вишевичі, обанкротилося, і люди звернулись до мене, а також до фермера з Межирічки Бойченка Миколи Петровича, щоб ми взяли ці паї. І ми почали їх набирати, ці людей, щоб землю далі обробляти. Тобто у вас вже укладені з тими людьми, які звернулися, угоди, оренди? Частина договорів, але ще немає державної реєстрації, тому що на даний момент реєстраційна служба не працює в районі. І з нового року ми не могли зареєструвати ні одного договора, фактично не могли зареєструвати, а договори готові у нас є. Чиєї з легкої руки у так званий чорний список померлих потрапило понад 75% живих власників земельних паїв. А в тих людей, які вже померли, є ж спадкоємці. Із відповідними документами, державними актами або сертифікатами, вже переоформленими або в процесі завершення цього. З ними теж нічого не погоджувалося. До речі, щоб отримати державний акт на право власністю землею, необхідно не лише пройти безліч бюрократичних перепон та час, щоб займатися цим, але й значні кошти, чого, на жаль, немає у більшості селян. Тому оприлюднені списки померлих викликали обурення та шквал негативних емоцій у людей. А можна читати людей, які у нас безіменні? І нас немає наслідників. Таких не знайшлося. Значить, на основі цих документів, як пояснив мені голова держадміністрації, він зробив 12 квітня розпорядження, і до 1 травня була виготовлена технічна документація на цих людей, заключений договір з командою благодійний союз, і вони зайшли орати ваші землі. І, значить, виникає питання на сьогодні. Якщо заключений договір між благодійним союзом держадміністрацією, значить ви із своїми бумагами, які ви оформляли, заплатили самошедші гроші, вам прийдеться знову йти в суд, доказувати, що це ваша земля. Тому що я не зможу зареєструвати ваші договори. Вони вже зареєстровані із райдержадміністрації. Виступаючи перед присутніми, голова Вишевицької територіальної громади усіляко уникав конкретної відповіді, хто ж підготував списки померлих власників земельних паїв і невитребуваних земельних ділянок. Чому в ті списки потрапили живі люди? Хто передав ці списки у райдержадміністрацію? Сільська рада не є орендарем. Розумієте? Ми повноваження сільської громади, сільської ради, землі в межах населеного пункту. Ці землі, які ви маєте частки паї, вони знаходяться за межами населеного пункту. І розпорядниками цих земель є державна адміністрація. Тобто договор підписує голова районної державної адміністрації. А з ким він підписує? Розпорядником невитребуваних паїв.
невитребуваних по розпорядникам, являється райдержадміністрація. Райдержадміністрація. А які користується землею тою, я ж як сільський голова, і в нас інформації ніякої немає. Ми заключаємо договори, дають нам ці списки. Ось цей список по Сергію Степановичу. Акт прийняття передачі земель, так? Ні, ну так. І ось дивіться теж. Чуєте, я не буду тут зачитувати все. Ну тут теж є такі люди, які теж померлі, але їх діти є. Тут питання стоїть про те, що люди живі, а вони вже померли. Так послухайте мене, я ж не то казав. Дайте мені живих забрали дітей. То дайте мені сказати, що ви прибували. Я з цього питання чи не прибував? Не прибував. Списки формував агротехнік. Мені подали сільську раду. Чого він не Щоб стримати емоційний зрив людей, більш обнадійливе пояснення цій ситуації дав місцевий землеупорядник. Согласувалося спадкоємцем. Період, коли оформляється спадщина, органи місцевого самоврядування, органи державної влади приймають на зберігання дані об'єкти. Буде це будинок, земельна ділянка чи будь-що, відповідно до своїх повноважень. На період оформлення спадщини. Тобто ми на сьогоднішній день не знаємо, оформляють спадщину, не оформляють спадщину, так само адміністрація. Був цей список у Кузнєцова, де там ці люди працювали, там частина є, які померли, яких є сертифікати, є частина, хто помер, є державні акти. На період цього райдержадміністрація прийняла своє розпорядження, що надати такі-то організації, земельні ділянки, в користування. І у договорі оренди там повинно бути записано, що при оформленні спадщини спадкоємцем чи власником сертифікату він звертається це підприємство чи організацію і або продовжує термін договору, оформляє окремий договір на себе, або прививає цей право використання цієї земельної ділянки платчинним фондом і переходить чи до Сергія Степановича, чи до Юрія Юрійовича, чи ще до будь-кого. Тобто, якщо там у тому списку на сьогоднішній день є живі люди, які мають державні акти, чи що ми якраз сьогодні цими займаємося, розбираємося. Чому технічна документація чи розпорядження на виготовлення технічної документації головою держадміністрації видавалося 12 квітня цього року, а списки подалися 14 років ще? 15. Чи 15 років? Чому? 30 січня. Тому що треба було 11 травня треба було согласувати, 11 квітня согласувати списки подати йому, а 12-го хай би він давав розпорядження. Ніхто цим не займався. Хто ж намагається отримати вигоду із так званих невитребуваних земельних ділянок, не порадившись навіть із спадкоємцями, у яких на цю землю є право і відповідні документи? Місцевим підприємцям, які обробляють тут землю, в такій оренді було відмовлено. Я подав письмо Сергію Васильовичу Вишевичу і подав письмо в адміністрацію в сентябрі минулого року з просьбою розглянути вопрос на сесії і заключення договору на ці невитребувані паї. Адміністрація предварительно согласилась, так, Сергій Васильович сказав, що у нас зараз вибори. Підійдемо громаду. Давайте подождемо, після виборів будемо розглядати.
рассматривать этот вопрос. И вот этот вопрос рассматривался на протяжении полугода. И так никак и не рассмотрелся. Администрация сидела, ждала, то есть, ну, вроде бы все были согласны, все было хорошо. Но опять же, вопрос информации сегодня. Список один уточняется, больше, меньше. То есть по тому, как там ветряне платят, арендная плата и зарплата, я думаю, тоже все знают. В итоге есть люди, которые проявили больше, наверное, желания взять эту землю благотворительный фонд. Они решили вопрос администрации более оперативно и поставили всех перед фактом по факту. То есть, ну, я, по большому счету, обладал теми же возможностями, мог сделать то же самое, никого не спрашивая. Но хотелось поступать по закону, и чтобы всем было от этого хорошо, на всех заседаниях выборкома и на сессиях я общался с арендаторами, которые здесь, и предлагал находить какой-то компромисс. То есть есть какие-то поля, которые граничат там, мы жилищки, есть которые граничат Веткин. Чтобы мы нашли общий компромисс и нашли решение этого вопроса сообща. Есть два пути. Или договориться, попробовать, хотя в данной ситуации уже не думаю, что это получится. Или кто-то окажется сильнее. Сильнее окажется тот, кто сможет решить вопросы в суде, потому что это предмет судебного разбирательства, и защитить свои права. Вот и все. Чтобы, если как бы сейчас не решали, кто бы не ходил, не там, читал списки, все равно на нашей стране, к сожалению, пока решает суд. В односторонних порядках. Можно... Ви хочете сказати, Юрій Юрійович, оці всі живі люди, у кого державні акти, повинні ти тепер розкажеш своє рішення в суді? Вони пойдуть, подадут заявлення, попросят, щоб ви... Вони по 5 років їздили, оформляли ці договори, державні акти, а тепер вони знову підуть в суд, розкажуть своє рішення. Два тижні на цей вопрос. Якщо цим там... С какими-то вопросами касательно ветряных людей, которые возникли с ошибками, с кадастрами, занимаюсь я лично. Я езжу, занимаюсь этими вопросами, потому что мне интересно работать на этой земле и решить вопрос людей. Вот здесь, если люди, которые хотят арендовать землю, и они будут работать с вами, не займутся этими вопросами лично, у них никакого толка не будет, потому что индивидуально никто из вас это решить не сможет. Як тепер бути людям, у яких незаконно відчужують їх власність, земельні паї, оскільки у більшості орендна плата за їх землю була суттєвим доробком до сімейного бюджету? Паї землі, от, значить, тут нема, а кредитів сільську раду наповнює бюджет. Тому що у нас вже чиновникам нема що вкрасти, значить треба гроші, щоб було що вкрасти. Це перше. По-друге, оці, що зайшов благодійний союз, оці хлопці, що Новоград Агропре, чому ви їм не предложили в Козельському землю? Так, да, я так. Чому ви їм не предложили в Козельському землю? Ми кожен дістували і Новоради, ми не його шукали. Тесто 50-й йде і по кабіну бур'янку, і за розсовозами. Всі час ми також розробляли, Василь Васильович. Розробили? Ми нікому нічого не робили. В цій ситуації більше запитань, ніж відповідей. Зокрема, чому надано право на 20 років користуватися людською власністю землею без їх згоди або їх спадкоємців, невідомій компанії, в той час як місцеві потужні фермерські господарства із задоволенням орендували б її? Більшого і гравців більшого групу, як це зробили сьогодні в Лукашевичі, це ніде і не чую, не бачиш. Це дуже великий халам. Це не гроші, це гроші. Це все, ну, де взяли всі благодійні союз, це дуже секретна компанія, яка кришується, напевно, там самим президентом може, ну, показали це Яценюка. А це вже може цього, ну, вже другого. А це Аватова. Ну, чим вони врятувалися ці хлопці? Ворота замикані. Жодного працюючого у нас в районі нема. Жодного ПДПО нема. Ну, компанія зникла, я не знаю, чи скільки голова, як це. Поінтересувався, скільки заплатили вони податки ПДФО, скільки ПДВ заплатили. Ну, у цій компанії ж допустив сюди на територію. Поінтересуйтесь, що скільки працюючих, ну вони 90 працюючих, 89 працюючих сьогодні. Людей. Ну, організуйте сьогодні на землі 89 працюючих. Ну, і починав з МТ-10. Знаєте, що я починав? І мене, ну, теж ще не, ну, покійно, царство небесне. Вона ж небагато була, розумієте, Іван Алогіній цей. Дошку. Я починав з нуля, я кажу. Жодна людина. Я сьогодні орендую 23 гектарі, оце наліво до раку їхати. За трансформатором наліво там пісок. 23 гектарі. Це не витримали паї. Люди взагалі не з'явились. Вони є в розподілі, понятно?
Десь може хтось у Сибірі, хто навіть не тягнули номерків, розумієте? Там нема навіть потягнуто номерків. Оце 23, там 7 чи 8 паїв. Я вже ту документацію взяв в адміністрації дозвіл, і це може бути 23 гектари, положив ці невидобувані паїв. Все остальне, все витраховано, все це ваші люди. Це не цих олігархів, що прийшли, та хтось каже, ми по толку договорились. Ну, Юрій Юрійович, ну не взяли. Ми по толку договорились, ми по толку по поняттях порішали. Ці хлопці, значить, бачу, що пахне смаком. Чого я з цими хлопцями стикнувся ще раніше, як по собі стикнувся. Чого я приїхав сюди. Які? У великій раді люди теж є. Мирча, мирчі, новікорадські люди, а я рендую мирчі. Рендую мирчі. І люди, давай нести поїм. І так вийшло, що ці рілля мирчі, а по собі, що великий раді. Такий даже, ну, по сільського храму. І набралось там 30 гектарів по собі, що по великій раді. Ну, ідуть люди з великої раді. Принесли десь 90 гектарів паїв. Люди принесли, 45 чи 50 чоловік. Принесли, мені повірили і принесли паїв. Я навесні до них звертаюся. Треба ж, ну, давайте, у нас тут вся земля, все застоплено, все. Я хотів одразу понести цим людям назад, оздати ці паїв. А це ні. Бачу, я заплачу людям орендну плату, це, ну, свої, хоча нічого не рентую там, вони не пустили мене туди на ногу. Ми все платимо ще собі, розумієте? Оці люди, які мені живі принесли, всі документи, всі бумаги, ну все, і тоді з номера, вони ніхто вже. Получили сповідати це, як це на благодійного союзу, ще гарно назвали, бачите, благодійний союз. Вас усіх облапошили, вас усіх обобрали. Вас усіх обобрали, і ця земля може податися потім заставу в Лондоні на якійсь біржі. Такої ситуації у Вишевичах не було б, якби кожний посадовець не на словах, а на ділі належним чином виконував свої службові обов'язки, дбаючи про людей і розвиток сільських територій. Проблема взялася непорозумінь, що чуть не захват землі пройшов якоїсь незрозумілої фірми, від того, що сільський голова надав списки і сам підписав і їх не прочитав. Ну як це так можна? Тепер він обвиняє Кузнєцова про те, що Кузнєцов йому дав списки. А ти для чого вписав? А ви для чого вписав списки, що й теща там умерла? Ну це є нормально? Не є нормально. Я розумію так, якщо Кузнєцов збанкротився, то сільський голова повинен зібрати фермерів, в тому числі Юрія Юрійовича, Присяжнюка і прочих, розділили цю землю, є лишня, давайте кому хочете, чи Новограду, чи там Союзу, кому хочете, давайте. Ну не ущерб нашим працюючим, живим і рідним, так сказати, фермерам. І не може бути так, що сільський голова говорить, мене це не стосується. От воно привело до того, що ні в одній сільській раді такого бардака немає, як у нас. Він нібито каже, я не маю відношення до землі. Надо, власть повинна контролювати ситуацію у селі, повинна контролювати. І все це зглажувати і рішати ці питання у демократичному, так сказати, стілі, а не так на самотьор. І наскільки я розумію і даю оцінку тому, що робить сільська рада, то це взагалі не зрозуміла ситуація. Справа, зараз будемо приймати. Шановні, що ви викрикуєте? Ну що ви викрикуєте? Ви хочете більше мати бардака в селі? То він буде. Він так і є, цей бардак. Я абсолютно переконаний, поки ми не наведемо порядку з нашою властю, Ви ж дивіться, що вони кажуть. Ми хочемо, щоб було побольше податків. Оця фірма, яка хотіла захватити землю, обіщала 600 тисяч у бюджет сільської ради. Сьогодні сільський голова говорить, що ми хочемо, щоб ці гроші приходили в сільську раду. А де ж він був? Я вже все время говорю, де тих 70 гектарів, що гуляє 10 років, чому вони не дані, чому їм не платять, чому в сільську раду нічого не надходить. То це він не бачить. Бойченко тільки що сказав, за пол гектара землі він платить, що в межах села він платить 25 тисяч, сказав. А у нас є фірма «Фронт», яка 23,5 гектара і платить 13 тисяч у год. А ми хочемо і гроші, ми хочемо, щоб село розвивалось.
ми хочемо, щоб не платили кое-хто, ні, вроді хочемо, щоб платили податки, але не хочемо зробити так, щоб вони справді платили податки у село і за ці кошти і вулиці, так сказати, там обсипались, і на кладбищі був порядок і так далі. Ми цього не хочемо, тільки сидимо і викрикуємо. От сидить ота, яку я не знаю, дівчина, ну встань і розкажи, чого ти кричиш і хто тут що неправильно каже. От утікла вона. Правильно, правильно. Давайте не, давайте, ми сьогодні зібрались. Не я ініціатор цих зборів, ініціатор от і фермери. І давайте говорити по суті. І треба признати, якби сільський голова не дав отих вредних, вообще смертельно вбивчих списків, то цього би не було. Він що, не відповідає за свою підпис? Зазвичай у нас приймається багато рішень, які деколи суперечать здоровому глузду. Однак за них ще ніхто ніякої відповідальності не поніс. То чого ж дивуватися у Вишевичах? Був зговор, я говорю так, як я розумію, був зговор сільського голови із головою адміністрації. Ви поняли, як сказав, що списки були дані у січні місяці 15-го року. Це майже півтора року. Як це можна так? Півтора року пройшло, вони беруть... Півроку. 15-го року. Вже майже півтора року. Чому їх по-свіжому не не перефільтрували, не прочитали, не вияснили. Ну як же це так? Так не може бути, якщо щось рішається. І звали сюди цього ж главу адміністрації. І якщо він був, извините мені таке слово, справедливий чоловік, глава адміністрації, то він би приїхав би сюди, та сказав би, що да, мене підвели оті чиновники, які ми підсунули документи. То він би ліквідував би своє рішення, а того, хто чиновник, який йому підсунув несправедливі документи, вигнав би з роботи. Оце була правильна позиція глави адміністрації. Я колись так робив, якщо хтось подлость робив на підприємстві. Бо брехню, нетерпимість, п'яниць, я їх, так сказати, або повираховував, або ж кудись відправляв у другі міста. Но він цього не зробив, значить глава адміністрації до чого часу, мабуть, якась є в його залежність від того, що він зробив і не хоче визнати, що він ошибку зробив. Ми цю ошибку повинні і справити. І сьогодні нашим рішенням ми повинні, що ми власники земельних паїв зобов'язуємо там збори направити у прокуратуру, щоб прокуратура розібралася з тим рішенням глави адміністрації, яке він підписав, а потім нам до нас доведуть до відома. Ми були вчора із Русланом і в обласному управлінні земельного хазяйства, розказали ситуацію. Каже, звісно, неправильно все зроблено. Не може бути два чоловіки рішає, голова сільської ради і глава адміністрації це все рішать без відома вас. То чого ви бурчите, як вам правду розказують? Чого ви не хочете слухати? Чого ви пішли? Некоторі пішла часть людей у защитники безграмотного сільського голови, який нас заводить у блуд. На зборах пайовиків було прийнято рішення матеріали щодо незаконного відчуження земельних паїв у людей направити у прокуратуру району. Відтепер кожний власник земельного паю, який потрапив у так званий чорний список померлих або спадкоємці цих власників із оформленими документами, державними актами, вже через суд повинні відстоювати своє право власності на землю. Вихід я бачу той, що ми пишемо колективного листа в прокуратуру, щоб вони розібрались у нашій ситуації. Іначе це неможливо, тому що та організація, вони виготовили проєктно-технічну документацію, ці несправедливо дали списки. І тут тільки питання вирішиться, я думаю, через прокуратуру. Ми вже консультувалися і вони пообіцяли нам вирішити питання у пользу пайовиків, землевласників. Ну, це ж конкретно була підстава, будемо так казати, органів влади. Так. Тут не компетентність сільського голови, по-перше, безконтрольність, тому що він завірив списки. І ви самі бачили, були присутні з зачитаних списків, що люди, живі люди, а їх вже заживо похоронили і зробили так, щоб не витримали паїв. От їх немає невитребаних паїв, а в основному це село, яке має своїх, як будемо говорити,
як син залишився син чи дочка, всі по спадщині, по спадкоємці. Я думаю, все буде нормально.